Подарунки дітям збирали усією общиною, розповідають учасники благодійної акції. Дізнавалися, що конкретно потрібно у кожному закладі. Серед подарунків багато іграшок, а ще пиріжки з домашньої пекарні. Спершу волонтери вирушили до Олешківського дитячого будинку-інтернату. Діток на сьогоднішній час у нас 104. У нас 4 відділення, дітки хворі, але дуже люблять, коли до них завітають гості. Дуже полюбляють, коли їм дарять гостинці. І сьогодні у нас відбулася така нагода. Приїхали до нас вперше азербайджанська організація. Організували для діток солодощі, памперси, фрукти. Це дуже важливо на сьогоднішній час. Через карантин вручити подарунки дітям особисто волонтери не змогли. Дехто з вихованців вийшов зустріти гостей та розказати про свої мрії. Ми хочемо, щоб всі були здорові, сильно, щоб у кожного втілилась своя мрія і все було добре. А я мрію стати автомехаником. Я мрію, щоб у новому році все було добре, щоб не було карантину, всі були здорові, щасливі, дружно разом, щоб все було легше, позитивніше. Посміхайтеся більше. Ось цього я хочу для України. Волонтери РАМУ у цьому закладі були вперше, та тепер будуть навідувати дітей і опікуватися ними, розказав голова Ради азербайджанської молоді у Херсоні Тарзан Ісмаїлов. Наступним закладом, куди поїхали волонтери, став Херсонський обласний будинок дитини. Він існує з 1945 року. Зараз тут живуть 60 дітей від народження до 4. Від імені дітей обласного будинку дитини дякуємо Ісмаїлову Тарзану за допомогу та милосердя. Побували волонтери у Степанівському реабілітаційному центрі для дітей. Через карантинні обмеження знімальну групу до притулку не пустили, тож волонтери просто передали подарунки. Як розповів Тарзан Ісмаїлов, взяти шефство над дітьми з херсонських притулків і інтернатів планували вже давно, та карантин вніс свої корективи. Їздили сьогодні до Олешок, до інтернату. Там, звичайно, за дітей болить серце. На ХБК карантин, дітей не побачили. А тут змогли зустрітися. Діти радіють подарункам, деякі нас обійняли. Дітям що потрібно? Не стільки подарунки, скільки тепло, обійми. Вони теж хочуть батьків своїх побачити. Ми, звичайно, батьками їм не станемо, але старшими братами, дядьками можемо. Дамо свою підтримку. Я хочу подякувати усій нашій азербайджанській діаспорі у Херсоні на чолі з Елманом Агаєвим та Олегу Кропівіну, голови всеукраїнської діаспори. Без їхньої допомоги нічого б не вийшло. Олена Протопопова, Володимир Чепіного. Новини на Суспільному. Херсон.